Подалі від вибухів – на море. У таборі «Факел» на Азовському узбережжі – особливий заїзд. Це діти із зони бойових дій та переселенці. Відпочинок запропонував гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Загалом, за програмою «Мирне літо дітям Донбасу» планують організувати дозвілля та оздоровлення для 2700 дітей. Перший день у дитячому таборі провели і кореспонденти «Сабитій». У таборі «Факел» на узбережжі Азовського моря людно від 6 ранку. Цей заїзд особливий. Їдуть із Донецька, із Харцизька, із Авдіївки, із Макіївки, із Шахтерська. От Волноваха, що підказує. З Маріуполя приїхали дітки, вже переселенці. Людмила з Донецька привезла доньку. Каже, про табір дізналася на сайті гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Упродовж двох змін тут зможуть відпочити 500 дітей з Донбасу. Я постійно стежу за новостями, гуманітарний штаб поможе. Я все время захожу, бачила в перший день, то, що Рінат Леонідович пропонує безплатний відпочинок дітям, теж зареєструвались. Ця група з Авдіївки – діти працівників коксохімічного заводу. Нам главное вообще не отдых, нам главное как бы спрятаться от войны, чтобы как бы ну не слышать вот этих вот выстрелов. Пожить в тишине. Да. Захист та спокій дітям тут гарантують, а ще купу розваг. Гойдалки, спортивні змагання, різноманітні гуртки та тепле море. Пляж дуже чистий, все отлично. Лагерь дуже хороший. Нравится, что тут нет войны, что тут, тут все не воюют, там дружба. Від таких слів малечі вихователька Марина не може стримувати сліз. Сама вона приїхала з Рівного. На західній Україні вона не так себе відчувається. Я приїжджаю сюди, я бачу цих дітей, і вона якось, не знаю, все тут тримається, як мені стало жалко таких дітей. Стараємося якось відволікати їх. У таборі працюють сертифіковані психологи, які отримали спеціалізацію «Травма війни». Кожній дитині приділятимуть окрему увагу. В этом лагере будут дети из зоны АТО, также будут дети из разных городов Украины, которые стали свидетелями конфликта только с экранов телевизора. Наша задача объединить детей, то есть чтобы они получили новые навыки коммуникации в этом лагере, снизить их тревожность, агрессивность. Діти зображують корабель, кожен свою частину, але зрештою вийде спільна картинка. Уляна – переселенка із Докучаєвська. Їй дісталося намалювати небо. Небо? Прежде всего мир. Да, отвлекаюсь. Становится спокойнее, что ли. Тем более в коллективе хорошем. Попереду на детей чекают 2 тижні незабутніх вражень. Наши маленькие земляки уже год живут в состоянии войны. И поэтому они все ранены психологически. Для того, чтобы максимально помочь реабилитировать детей, для того, чтобы им подарить кусочек мирного детства, мы открыли детский оздоровительный лагерь в Бердянске. Це один із лучших лагерів на Азовському побережжі. Наступний заїзд почнеться 26 липня. Дружина! Ольга Ластовецька, Тимофій Львутін, Сергій Чакригін, Сабиття, канал «Україна».